Напередодні нормандського саміту на Майдані відбулася акція «Червоні лінії для Зеленського». Її влаштували на заклик трьох парламентських фракцій. Що це за червоні лінії, дізнавалася Ірина Баглай. Вечір розпочинається із хвилини мовчання за загиблими в пожежі в Одесі та вбитим напередодні на сході українським військовим. Серед тих, хто прийшов на Майдан, і донеччанка Катерина. Із рідного міста дівчина вимушено виїхала 2015-го, коли його вже захопили бойовики. Подібні акції під українськими прапорами проводили і в Донецьку навесні 2014-го, згадує Катерина. Але для її брата вони скінчилися підвалом. У нас мільйони переселенців, вони не просто так біжали, вони біжали від руського миру. Якщо цьому руському миру дати більше повноважень, ну це буде катастрофа для України. Тож, почувши один зі сценаріїв та інструментів регулювання конфлікту на Донбасі, дівчина прийшла на віче червоних ліній, щоб висловити свої застереження. Тож, сіру зону буде контролювати і наші захисники Нацгвардія, ну і та народна міліція. Яке взагалі право вони можуть щось робити на цій землі? Для інших ознакою міцності домовленостей із супротивником є фронтові зведення. Мої простороги – це, напевно, що результати мінських домовленостей, які вже були. Припинення вогню, гарантії якого повинні були виконуватися, ну, це не працює. Щоб він не йшов ні на які компроміси. Які саме можуть бути? Я не знаю, там здача території, тому що немає повністю довіри. Зі сцени лунають уточнення. Акція не протест, а радше підтримка президентові, який їде на нормандський саміт. Але за умови дотримання непорушних українських позицій на переговорах. Нас не влаштовує мир будь-якою ціною. Нас не влаштовує мир ціною капітуляції. Ми не хочемо миру, якщо заради цього доведеться проводити вибори без контролю території України, без контролю українського кордону. І ми точно не хочемо миру в обмін на знижки на газ, якщо за це доведеться здавати наш суверенітет. Це те, що є неприйнятно, і це те, що має знати президент. Учасники окреслили 5 червоних ліній у своїй заяві. Це недопущення федералізації України, незворотній європейський та євроатлантичний курс. Що ж до виборів на окупованих територіях, то їх мають провести лише після роззброєння незаконних військових формувань та встановлення контролю над кордоном. І нарешті від президента вимагали не допустити припинення міжнародних судових процесів проти Росії. Ірина Баглай, Вадим Севердонов, подробиці, телеканал «Інтер».